Головне військове свято країни – День захисників – на державному рівні затвердили у 2014 році. А цьогоріч у його назві прописали із захисниць. Більше про історію свята розкажуть наші журналісти. Історія Дня захисників і захисниць корінням сягає у давнину. Святкування цього дня припадає на покрови Пресвятої Богородиці, яке відзначали ще у 910 році. Українську традицію вшанування покрови продовжили й у козацьку добу. Чубаті лицарі цього дня проводили ради, обирали старшин. А Українська повстанська армія вважала Богородицю покровителькою українського війська. Тому символічним днем створення УПА вважається 14 жовтня. Це свято. Одне, ну скажімо, з найшанованіших, да, в українській військовій традиції, да, в українській історичній такі от традиції. І наразі воно є, ну, дуже на часі, да, тому що чим більше ми привертаємо увагу, да, чим більше ми віддаємо шану нашим захисникам, тим, ну, ми стаємо сильнішими. На державному рівні День захисників затвердили у 2014 році, а через рік цей день став вихідним. Свято прийшло на зміну Дню радянської армії, який відзначали 23 лютого. Якщо будь-яке держава захищає свою незалежність у війні, через кров, через боль, соответственно, вполне логично, что появляется праздник победы в этой войне. Ну, поскольку победы пока полной нет, то вполне логичным является праздник, который бы объединял, скажем так, делал виновниками торжества всех, кто защищає страну. Аби віддати данину поваги жінкам, які на рівні з чоловіками боронять державні кордони, у серпні 2021 року Верховна Рада перейменувала свято в День захисників і захисниць. На сьогодні в Збройних силах України служить 31 757 жінок. І якщо порівняти з 2008 роком, то на той період в армії було 1800 жінок. Я вважаю, що це було логічно і правильним зазначити, що захисник – це слово «захисник» не має статі. Напередодні свята ми поцікавилися у дніпрян, чи святкують вони День захисника, що знають про нього та чи продовжують відзначати за звичкою лютневу дату. Релігіозний праздник, да, що це День покрови, ну і це День основання УПА, наскільки я пам'ятаю. А як ви його святкуєте, як вітаєте чоловіків? Ну, стали мы на работе поздравлять, типа раньше 23 февраля поздравляли, сейчас 14 октября. Ну, в общем-то, все, что поменялось. Чувствует какой-то в день захисника? Нет. Я служил в Советском Союзе, в Советской армии, у нас был другой праздник. Ну, сейчас время меняется. Ну, что ж, ну, теперь такой праздник. 23 лютого продолжаете святкувати, как день захисників, чи все ж таки лише 14? Ну, ребята, я уже підстаркувати. Поэтому, конечно, продолжую. Тих чоловіків, які мого возрасту та тих, хто служили в радянської армії, тих, да. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Роман Вашинов, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий».